Вітаю всіх на каналі Рада. Це програма «Позиція». Будемо говорити про реформування харчування в країні, про культуру їжі та головні фуд-тренди цього року. Разом з нами на зв'язку кулінарний експерт Євген Клопотенко. Пане Євгене, я вітаю вас. Так, я також вітаю вас. Дуже приємно. Навзаєм. Пане Євгене, нещодавно з'явилася новина про те, що ви стали одним із амбасадорів реформи професійної кулінарної освіти. З чим, власне, я вас вітаю? Дуже дякую. Я вже давно цим займаюся. Насправді, я вже 3,5 роки назад я прийшов до одного з профтехів в Києві і захотів його змінити. І насправді я змінив, мені вдалося змінити лише там 50 студентів. Але я зрозумів, що не було підтримки у цього коледжу. Ну, вони мене там, ну як, вони мене, деякі люди підтримали, деякі було все рівно. Ну, якось так. Тому це не стало якоюсь національною програмою, але я розумію, для того, щоб реформувати систему харчування в Україні, то система навчання – це обов'язкова річ. Тому, коли була міністеркою Аня Новосад, я з нею, вона мене запросила для того, щоб я став амбасадором. Це ще було восени, і ми говорили, і ось нарешті, коли, ну, ми підписали меморандум приблизно в квітні місяці, і якраз про це ж заявили. Коротше, дуже великий процес. Пройшло півроку, але ми заявили про те, що нарешті я став амбасадором, я вибрав собі один профтех, за який я буду відповідати. Цей профтех, він знаходиться на Подолі, на Кирилівській 31. Але ну, все як завжди, все дуже важко, все дуже непросто. Але я знаю, що в реформуванні країни ніколи просто не буває. І я вже після того, за півтора місяця чи за два, я вже стикнувся з сотнею проблем. Але, ну, типа, нічого страшного, це нормальна річ. Я просто хочу, щоб на основі цього коледжу був такий створений експеримент, і потім мій досвід і нові програми навчання, нові підходи для того, що я їх віддам країні, а країна вже зможе їх рекомендувати іншим коледжам, і інші коледжі зможуть по цим програмам викладати для того, щоб якимсь чином змінити відношення до професії кухаря, якимсь чином змінити систему навчання для того, щоб вона стала менш радянською, більш українською. Тобто це такий собі експіріенс, це пілотний проект, так, на основі коледжу. І що саме закладено в цьому меморандумі? Як буде проходити навчання? Ну, меморандумі закладено просто про те, що ми будемо співпрацювати, а все інше це вже повинен я скреативити і зробити. Так як в мене досвід є, я в цілому бачу, що треба змінювати. Я знаю, що треба змінювати. По-перше, ми там зараз робимо ремонт, там виділили невеличку суму коштів для ремонту. Робимо ремонт. Після цього почнемо просто перекваліфіковувати або піднімати якість викладання викладачів. Далі ми будемо просто, я буду викладати буду сам, буду запрошувати багато різних відомих шеф-кухарів в Україні. Разом з МЗС я почав розмову про те, щоб на наступний рік влітку, якщо у нас буде все окей, створити систему стажування, щоб ці ж самі діти, студенти з коледжу могли їздити на стажування в різні країни. Ми будемо вибирати найкращі студентів і будемо їх відправляти в найкращі ресторани, бо зараз це відбувається дуже досить в такій поганій системі. Насправді, те, що я буду робити, я буду змінювати просто те, що навчають. Насправді, приготування, наприклад, страв у фритюрі, це така, як є тема, але зазвичай це готують котлети по-київськи, розумієте? А я буду робити, наприклад, трішки інші страви, вони більш сучасні, вони відповідають вимогам. І насправді в багатьох профтехах навіть зараз не знають деякого обладнання. Коли я кажу слово «сувід», цього ніхто не знає, а наприклад, в ресторанах це повинно бути в кожному ресторані. Тому я там змінюю обладнання, змінюю підходи, змінюємо там багато різних речей для того, щоб ну, це стало таким реально крутим досвідом. І в мене є досвід навчання в Le Cordon Bleu школі. Я подорожував і багато аналізував швейцарські коледжі. Я спеціально для цього поїхав в Швейцарію і вивчив, як вони навчають, тому в мене досвіду досить багато. Єдине, що треба зробити, його адаптувати в Україну і зробити наших кухарів не просто другосортною професією, а підняти її на високий рівень. Тобто вже все-таки долі пюре з котлетами ви не залишаєте ніяких шансів? Пюре залишаю, котлетам ні. Котлети будуть у нас лише в бургерах, ну і можливо інколи в домашній, у нас буде такий, можливо, напрямок домашня кухня, там можливо будуть котлети. Але в професійних я не певний, що там. У нас будуть мітболи. Да, у нас будуть різні речі, але не котлети. Ви вже казали, що навчалися в Le Cordon Bleu, ви працювали в Америці, так?
Так. Наскільки, на вашу думку, взагалі важливо мати професійну освіту? Ви що, не так, з певної професії? В нашому сенсі це професія кухаря. Я маю на увазі, чому не закінчити якісь курси, там онлайн-тренінги? Це ж все сьогодні в доступі. Чому витрачати час 2-3 роки на те, аби в теорії це вивчати? Ну, а ви будете практикувати це з дуальною освітою, наскільки я розумію? Так, це якраз буде ну, експеримент з дуальною освітою. Це найкраща освіта в профнавчанні кухарів 100%, тому що ти вчишся і потім ти готуєш. Ну то працюєш. Це ну найкраще, найліпше. Дивіться, навіщо потрібна освіта? Для того, щоб вивчити алфавіт. Ти алфавіт можеш вивчити як хочеш, але алфавіт найкраще тебе навчать в школі. Ти можеш навіть вивчити алфавіт зі своїми батьками, але не факт того, що батьки знають алфавіт самі правильно, так? І тому те, що ми можемо отримати не досить кваліфікованих персонал. Тому я вважаю, що треба навчатися, отримувати освіту для того, щоб розуміти базові навички, базові підходи. А вже все інше – це вже якийсь досвід, це вже якісь практичні речі, це все треба отримувати вже на роботі. Але якщо ти не будеш мати навчання, то ти просто будеш готувати, знаєте, незрозумілі речі по незрозумілим правилам. І інколи це добре, але в основному це буде такий жах. Скажіть, будь ласка, ще минулого року ви запровадили нове харчування у школах, так? Були обрані декілька так. Шкіл. Що зараз відбувається? Не декілька, вибачте, не дивіться на мене так. Вже ви розпочали. 3000 шкіл вже перейшло на харчування. Це вже крутий результат, але ж з епідемією коронавірусу зрозуміло, що все зупинилося, харчування зупинилося, але, ну, як завжди. Євгене, ну ви скажіть, діти вже звикли вживати у своєму раціоні руколу, пасту болоньєзе, суп міністроне? Знову таки тут питання про котлети. Руколи ще не звикли, але болоньєз і міністрони вже звикли. Але, на жаль, ще котлети я не зміг прибрати. Ну, насправді, котлети це не є таким шкідливим, ну, треба розуміти. Просто зараз з'явилася така річ, що діти їдять і пюрешку, і мінестрони. Вже у нас створився симбіоз, це вже крутий крок, але для того, щоб це стало на вищому рівні, треба, щоб країна підключилася. На жаль, країна зараз підключається як може. Але, до речі, як місцева влада реагує на такі експерименти, на такі новації? Насправді якраз місцева влада і реагує найкраще, вони найбільше роблять для шкільного харчування, це саме місцева влада, а на жаль нормативні документи, які потрібно змінити на рівні міністерств, на найвищих ешелонах країни, то на жаль цього не відбувається ще, чому я не знаю, я знаю чому, але треба ще час, тому що для того, щоб один листочок підписати, треба, щоб 4 міністри змінилося. Тому вже у нас 3 міністри освіти змінилося. Я думаю, після цього якраз ми цей листочок підпишемо. Я розумію, що говорити про дедлайни в нашій країні якби важкувато. Однак є якісь у вас прогнози на те, скільки триватиме реформування шкільного харчування? Дивіться, я зрозумів, будучи громадським активістом, і, можливо, трішечки маючи відношення до реформування країни, я зрозумів, що найбільша проблема в тому, що всі реформатори чому йдуть зі своїх посад, тому що вони просто не бачать майбутнього в цьому і не можуть це змінити. Я зрозумів, що їхня психологія дуже проста. Набридло треба йти, бо нічого не змінюється. І я тут став хитрішим, я навчився на їхньому досвіді, я зрозумів, що треба просто чекати. Треба чекати свого часу, і він наступить, коли ми все змінимо. Бо, якщо чесно, якщо це пояснювати з точки зору здорового глузду, немає здорового глузду. Але з точки зору результату треба просто перечекати той період, поки харчування нікому не потрібне. Я просто зараз чекаю. Дедлайнів немає ніяких. Ну, я вас питаю питання. Скільки треба часу, щоб поставити підпис на одному листочку? Ви скажете, ну тиждень. А я кажу, я вже 3 роки чекаю цього підпису. Тому я не ставлю планів, але я скажу одне, що 100% система харчування зміниться. Сьогодні, завтра, через місяць з цим президентом, з іншим. Якщо нас не захопить Німеччина або на нас не нападе Австралія, то я думаю, що в цілому система харчування зміниться. А скажіть, будь ласка, взагалі, наскільки постраждала вже від шкільного харчування сфера ресторанного бізнесу за період карантину? Ну, це дуже сильно постраждало, це важкий, величезний удар, і ця вся система, вона просто
Ну, я не знаю, це наче як в гарячу воду тебе окунули, да? І ти зараз дивишся на те, що ну, ти просто наче зараз вийшов після гарячої води, і ти стоїш, тебе ж пісттравматичний шок. Ну, змінилося все абсолютно. Від людей до правил обслуговування, до систем, там, ну, все абсолютно. Це вже навіть це не той ресторанний бізнес, який був минулого року, це той ресторанний бізнес, який був в 99-му або там 2005-му році. Ну так, чималий відкат. Євгене, ще пророкують розвиток внутрішнього туризму через те, що пандемія не закінчується, так? І тут випливає питання гастрономічного туризму всередині нашої країни. Насправді, я минулого два тижні чи півтора тижні назад їздив на Херсонщину разом з Державною агенцією по туризму, і це якраз вона створена для того, щоб розвивати туризм в Україні. І все в Україні круто, насправді дуже багато класних місць, але є дві проблеми. Перша проблема – це, звичайно, дороги, але я думаю, що вирішити неможливо. Найближчих років 50 ми це не вирішимо, тому треба це прийняти. А друга проблема – це якраз гастрономічний туризм, тому що ну, Дніпропетровськ, Харків, Львів, Одеса, Київ – це ті міста, які реально мають круті рівні харчування, круті заклади. Але я був в Херсоні, вже в Херсоні є декілька дуже крутих. Але в цілому, якщо від'їжджати від центральних міст, то ну, харчування досить низького рівня. Я не можу назвати це гастротуризмом, це я назву просто як перекусом, ну, типу, щоб вижити. Але насправді я можу зараз вам збудувати якісь там 3-5 маршрутів по Україні, де можна знайти круті смаки, наприклад, на Закарпаття поїхати, там є багато класних речей, але це не ресторан, як ми це не такі, як якщо якби я планував подорож до Італії, то я планував би там через 5 ресторанів. То ні, у нас не так. Я в Україні я би гастротуризм планував більше через фермерів. Є багато крутих, молодих, юних, незвичних фермерів, які роблять все, починаючи від там спаржі, закінчуючи там молоком буйвола, можна поїсти згущене молоко буйвола, ну це типа щось таке дивне, незвичайне. Тому є багато таких речей. Це називається такий агрогастротуризм. Ось агрогастротуризм на топ-рівні, просто гастротуризм, він ще такий собі, але він розвивається, тому що Одеса набирає шалених обертів зараз, вона виходить на перше місце, і в цьому році вона буде точно топ. Може в такому сенсі краще влаштовувати фуд-фестивалі? Фуд-фестивалі, але ж не можна зараз влаштовувати їх. Ну, на відкритому повітрі. Да, ну, фуд-фестивалі круто, але все ж таки фуд-фестивалі – це вже більш про їжу, про швидкі перекуси, це не про ресторани, не про ресторани якісь моменти, тому я не певний, що фуд-фестивалі – це також вихід ситуації. А, Євгене, взагалі, як ставляться наші люди до нашої кухні, так, до української? Приміром, якщо людина їде не знаю, там, за кордон, і вона віддає шалені гроші за пасту з трюфелями, так? То це нормально. Так. А коли віддати 300 гривень за тарілку борщу у нас, тьфу, то це вже таке? Ні за що. Чому так? Чому таке нівелювання нашої кухні? Ну, нівелювання нашої кухні відбувається по тій причині, що ми були країною Радянського Союзу, які формувалися свої цінності, і у нас формувалися цінності того, що ми нічого не можемо, і бо у нас все забрали. Якраз радянська влада, вона сформувала досить круту річ, вона забрала таку нашу ідентичність, розуміння, хто ми такі, і де, і що ми цінимо насправді. І тепер, коли ми отримали незалежність і живемо самі, ми до сих пір ще не зрозуміли на рівні ментальної свідомості, що ми любимо, що ми за нація, які наші цінності. Якщо ми знаємо, що німці точно пунктуальні, да, а італійці дуже експресивні, то які це українці, ми не знаємо. Тому є проблема, що ми не вміємо цінити своє, тому що ми не знаємо, що таке своє. Якби, ну, борщ ми знаємо, так? Ну, Шевченка ми знаємо, там, Лесю Українку, ще когось ми знаємо. Але, насправді, це досить маленький такий список людей. І це те, що ми отримали в спадок. І це ми з ними зараз живемо. І я не знаю, коли ми зможемо це перебороти, але любити українське це класно стало після революції, і завдяки революції щось відбулося. Але люди більше люблять за кордоном, тому що, знаєте, імпортна шуба з Польщі завжди краще, ніж українська. Ну, з вашої точки зору, якщо до революції, після революції, ви бачите, що змінилося ставлення у людей до власної культури, до традицій? Так, дуже. Я насправді найбільше, чому вдячна революція, це вже зараз розумію, це за зміну парадигми ось цього мислення. І якщо там економіка не змінилася, багато чого не змінилося, ну, єдине, там, що ми отримали безвіз, там, можливо, ще якісь моменти вузько-спеціальні якісь моменти змінилися, то в цілому
найбільше зміна – це якраз підсвідомості і те, що велика кількість людей перейшла на українську мову, і те, що зараз блогери приходять на українську мову, багато навіть російськомовних, і те, що вже змінилося трішки відношення до російської мови. Тобто це не є таким, якщо прибрати реально людей, які пропагандують, там, щоб російську мову притискають, то насправді вже є такі кейси, коли я можу з людиною говорити українською, а вона зі мною російською, і це як на рівні, немає якогось такої проблеми. Насправді, оцей мовний фактор, він зробив українську мову сильнішою і більш впевненою в собі. І ну, багато речей. Я вважаю, що велика культурна перемога відбулася. І я думаю, що це найбільше те, що ми отримали. Можливо, у нас відкотиться все назад, бо зараз я не вірю там, в те, що ми там йдемо до світлого майбутнього, але наша ментальність, вона лишиться. Я не певний, що люди через 10 років будуть говорити російською більше, ніж зараз. Цього точно не буде. Повертаючись до профільної кулінарної освіти, скажіть, будь ласка, що необхідно, на вашу думку, однозначно викорінювати у підході навчання? Ну, це треба викорінювати, звичайно, Радянський Союз. Ну, що ж ви тут заходите, ви все бачите. Там я зайшов в коледж, там працює жінка, я не знаю, скільки років, ну, на вигляд 85, вона працює доктором, чи доктор, чи медсестра. І вона має, знаєте, вона нормальна жінка. Я розумію, її вона працює, але яке вона має відношення до кулінарії? Ну, що це? Ну, там відкриваєш збірники, там, по яким навчають. Там непогані. Ну, добре, яке сьогодні майбутнє у людини, у хлопця чи у дівчини закінчила коледж, так, професійно-технічну освіту вона отримала. Що далі? От, наскільки її... Так. Наскільки охоче її будуть брати на практику? Нема ніякого майбутнього. Я її брати не буду нікуди. Мені не цікаво її досвід, тому що її навчили радянських страв, які вже ніхто не готує, і люди їх не купують в ресторанах. Ось так на практиці вона може навчитися іншому? Так тоді навіщо я буду її перевчати? Навіщо? Я візьму людину просто з вулиці, яка не закінчувала коледж, я її заберу до себе і навчу. Але підпишу договір, що 5 років буде працювати зі мною. І тоді все буде окей. А навіщо мені людина з дипломом професіонала, який є професіоналом для сфери минулого? Ну, це наче я вас навчу будувати літак з дерева. Ви йдіть на завод, кажіть, о, круто, я вмію будувати літак з дерева. А вам скажуть, та це ми вже так не робимо. І ти скажеш, а, так? Ну, все. Тому треба змінювати просто логіку, треба, щоб випускала коледж, випускав людей, які мені потрібні. Але ну, система, вона 78-го року навчання, на жаль. Є багато коледжів, де намагаються викладачі все змінювати, намагаються робити гарні сучасні кадри, але це дуже мало їх. І у цієї справи ви хочете більше часу віддавати практиці, аніж теорії? Ні, я хочу віддавати 50 на 50 і практика, теорія. Мені потрібно лише те, щоб через 2 роки, чи через 3 роки, коли дитина закінчує цей коледж, щоб вона могла легко влаштуватися на роботу в будь-який ресторан. Дякую, Євгене, вам за розмову і бажаю вам успіху у цій такій важливій справі. Да. Нагадую, переформуємо все. Обов'язково. Нагадую, що разом з нами був Євген Клопотенко, кулінарний експерт, з яким, власне, говорили про реформування кулінарної освіти в нашій державі. А вам дякую за увагу, залишайтеся з нами і не перемикайтесь.